Допомогу на дітей, яких виховують матері без чоловіків, цьогоріч отримують не усі. Із січня внесено зміни в порядок призначення допомоги одиноким матерям та допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тепер цей вид допомоги буде призначатись залежно від доходів. Тобто, якщо мама, що сама виховує дитину, заробляє на прожитковий мінімум, то держава їй не допомагатиме, як раніше, інформують в управлінні праці і соціального захисту населення. Ця допомога розраховує як різниця між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і середньомісячним доходом на одну людину, в залежності від сім'ї. Дуже багатьох, хто не получається ця допомога. Ми приймаємо документи і направляємо їм уже поштою відповідь. Усі виплати в попередніх мінімальних розмірах призупинено. У Бердичеві близько 1500 матерів-одиначок і близько 200 жінок, колишні чоловіки яких ухиляються від сплати аліментів. Піднімати дітей допомагає держава. Для призначення допомоги слід звернутись до управління праці і соціального захисту населення. Жінки, які мали гарантований вид допомоги, повинні звернутися до управління праці. Ми на протязі 3 місяців будемо приймати документи з призначення цієї допомоги. Це буде січень, лютий і березень. Призначення буде з 1 січня. При собі треба мати довідку про склад сім'ї і доходи за 6 останніх місяців.